Вітаю вас! З вами Тетяна Шахбандер, психолог, арт-терапевт і коуч здоров'я. Сьогодні я з задоволенням хочу відповісти на деякі запитання. І перше запитання – що таке любов? Любов – це почуття. З класичної точки зору – це приємне таке відчуття, почуття прив'язаності, симпатії до певної людини. І саме цьому почуттю найбільше було присвячено творів мистецтва світової класики і навіть поп-культури. Але не дивлячись на те, що це приємне почуття, саме з любов'ю чомусь у нас пов'язане найбільше якихось душевних переживань, травм і болю. Давайте розбиратися, що ж таке любов є насправді і чому вона іноді приносить нам страждання. В першу чергу давайте розділимо поняття. Є закоханість і є любов. Що таке є закоханість? Закоханість – це те, що відбувається з нашим організмом і те, що не знаходиться в зоні нашого контролю. Ми це не можемо контролювати, ми можемо тільки це пережити. І це прекрасне почуття. Воно часом з'являється само по собі. От, знаєте, як навесні кажуть, саме повітря пахне любов'ю, закоханістю, феромони літають. І саме це відчуття таке от піднесене, змінений стан свідомості у нас з'являється. Це обумовлено гормональними змінами в організмі. Саме на це відчуття ми притягуємо ту людину, яка стає об'єктом наших таких почуттів прекрасних, нашої закоханості. І якщо ці почуття є взаємними, якщо закоханість є обопільною, тоді, звісно, це те, що ми виспівуємо в піснях, в віршах, в літературі як прекрасне почуття, тому що саме в ці моменти ми знаходимося просто на верхівці своїх емоцій, позитивних емоцій, і це ми надзвичайно добре переживаємо. Для чого нам це почуття потрібно? Природа мудра, і все, що у нас в природі відбувається, це не просто так. Я думаю, що нам це відчуття природа дала для того, щоб продовжувати життя. Бо якби ми не мали цього, ми б не зустрічалися, ми б не закохувалися, ми б не створювали союзи, сім'ї і не народжували діточок. І саме завдяки цьому прекрасному світлому почуттю ми таки зустрічаємось і життя продовжується. І закоханість – це є першим кроком вже іншого почуття, більш глибоко, серйозно, і яке називається справжнім коханням. І вже, на відміну від закоханості, на кохання ми можемо впливати. Якщо закоханість відбувається поза нашим контролем, і ми не можемо його чи скоротити, чи збільшити, то кохання – це те, що ми в собі можемо виховувати. Це є наш вибір. І зазвичай кохання ми починаємо вже в собі виховувати, збудовувати, власне, після того, як стан закоханості закінчується. Скільки триває закоханість? Закоханість триває від 1 до 5 років. Це залежить від індивідуальних особливостей організму, певної людини, її виховання і певних обставин. Але в загальному це так по класиці – 1,5-3 роки. Тобто саме цей час людина якби живе як в рожевих окулярах, вона в своєму партнері бачить тільки все на краще, вона ним захоплюється, вона в неї просто найкращі тільки очікування і сподівання. От. І, як я вже казала, це є прекрасно, це саме завдяки цим почуттям ми створюємо сім'ї, створюємо союзи, і саме завдяки цьому народжуються наші діточки в коханні. Але коли цей гормональний баланс вирівнюється, ми повертаємось ніби в реальність. І реальність іноді виявляється не такою, як ми її собі трохи намалювали. І от далі, де вже є нашою відповідальністю, будувати стосунки і виховувати в собі нове почуття, глибоке почуття любові. І от що це таке, давайте розбиратися вже трошки докладніше. І так, що таке любов? Дуже добре описав в своїй книжці «Мистецтво любити» Ерік Фромм. Це класичний психолог, але книга досить легко читається, тому всім, кому цікаво заглибитися в цю тему, я би радила прочитати цю книжку. І він каже, що є багато різних різновидів любові. Звичайно, є любов від матері до дитини, є любов дітей до батьків, є любов між партнерами, є дружня любов. Але якщо зробити таку витяжку основну, на чому я хотіла зробити акцент? На тому, що є безумовна любов. І безумовна любов – це те, що може відчувати тільки мати до своєї новонародженої дитини.
І то не кожна мати, тому що не кожна мати є дійсно в контакті з своїми почуттями, в контакті з своєю природою, своїм єством. І тільки мати може відчувати, навіть тато не може до дитини відчувати безумовної любові, тому що тато любить, тому що дитина схожа на нього, тому що вона робить щось цікаве, тому що вона там сильна чи велика, чи ще якісь умови. І це не є погано, це є так, як є, і це треба прийняти. І, звичайно, особленням, найвищим особленням, абсолютним таким безумовної любові, звичайно, є Бог. І саме так любить нас Творець, і нас творив, як мати любить свою дитину, так і Бог любить нас. І, звичайно, всім нам варто прагнути до того абсолюту, до того прекрасного відчуття безумовної любові. І люди, які практикують різні духовні практики, молитви, вони часом віднаходжують в собі це відчуття. Це відчуття любові, це як єдність з усім світом. Це неможливо передати, це можна тільки відчути. Але, звісно, життя, воно не тільки складається з молитв, у нас багато різних ситуацій, і ми не можемо завжди відчувати безумовну любов до всього світу. І це є нормально. І з класичної, з психологічної точки зору, в принципі, між партнерами не може бути безумовною любові. Все одно так чи інакше, ми, чоловіки і жінки, любимо за їх вчинки, за те, що вони нас оберігають, захищають, за те, що вони допомагаються нам допомогти, вирішити наші якісь питання, проблеми. А чоловіки, звісно, жінок люблять за їхню вроду, за їхню прекрасну енергію, за їх настрій, за їх вміння створювати затишок, створювати комфорт, дарувати чоловікові любов, ніжність, увагу. І, звичайно, це є умови любові, але це є нормальні умови любові. І саме коли ми свідомо намагаємося знайти потреби свого обраного партнера і намагаємося із відчуття достатечності дарувати цю любов партнеру, тоді ми будуємо, звичайно, здорові стосунки. Але не завжди стосунки є здоровими, і зараз ми прийдемо до такої теми, як невротична любов. А, власне, є такий невроз, невротична потреба у любові. Що це таке? В принципі, більшість людей в тому чи іншому ступені відчувають цю потребу, тому що такий світ, ми всі в тому чи іншому ступені не доотримали уваги позитивної, не доотримали любові в дитинстві від наших батьків або від інших значимих людей, які їх заміняли. І коли ми не доотримуємо цю любов, не доотримує ту позитивну увагу від батьків, коли вони від нас дуже багато вимагали і мало нам давало от власне такої тепла, безумовної якогось прийняття, тоді ми виростаємо і ми спраглі цього, ми цього шукаємо. І в партнері ми хочемо це віднайти. І ми знаходимося в позиції не даруючого, а тільки того, що хоче взяти. Те, що хоче заслужити. І, до речі, так само цей невроз такої потреби любові з'являється тоді, коли батьки навпаки надто багато давали уваги, надто багато опікали дитину. Це гіперопіка теж приводить до такого неврозу. Теж людина звикла, що їй тільки дають, дають, і вона потім виростає і теж хоче тільки отримувати від світу. Але яка відмінність між тими і тими людьми? Тому що люди, які не доотримали любов, вони будуть любов заслужувати. Вони будуть класичними жертвами, вони будуть в стосунках робити все, аби тільки їх похвалили, аби їх тільки полюбили. Вони не вірять в те, що їх можна любити просто так. От у них немає навіть такої ідеї, що вони народжені для любові, що Бог їх любить просто так, і що вони заслуговують на те, щоб їм дарували любов. І вони дуже багато прагнуть заслужити цю любов. А люди, які навпаки отримали забагато тої любові, вони будуть вимагати любов собі, вони будуть її приймати, приймати і приймати. Звичайно, ці стосунки, вони взаємозалежні, і зазвичай люди, як два магніти полюса, притягуються, і такі стосунки і називаються взаємозалежними, всозалежними, співзалежними, напевно, буде правильніше.
От і чи є вихід з таких стосунків? Звичайно, є. Якщо підвищувати свою психологічну грамотність, якщо працювати над собою, якщо духовно розвиватися, то звичайно ми починаємо бачити це. Будемо бачити цей трикутний Карпмен, як то кажуть, та жертва, переслідувач і спасатель. І ми починаємо бачити ці сценарії, бачити ці паттерни. І якщо ми змінюємо себе, то звичайно наші стосунки теж мають шанс змінитися. І ми з будь-якої точки свого життя, з будь-якої точки наших стосунків можемо працювати над ними і мінятися. Але звичайно дуже важливо пам'ятати, що ми змінити можемо тільки себе, і ми не повинні вимагати цього від нашого партнера, тому що коли ми хочемо змінити партнера, ми на нього тиснемо. В принципі, це теж є різновид насильства. І краще що робити? Краще дати цю любов собі. Оце такий наш головний обов'язок. І це такі задача психології – навчити клієнта бути собі тими батьками, тою мамою, тим татом, яких ми, можливо, не отримали в дитинстві. Стати для себе, для своєї внутрішньої дитини тими люблячими батьками, дати увагу, дати піклування, дати захист, дати любов. І от коли ми наповнимо свій сосуд любові, коли ми станемо випромінювати це, ми дамо самі собі ту увагу, ту підтримку, все, що ми хочемо вимагати від оточуючих. І коли ми наповнимось, тоді нам захочеться ще більше її давати. І автоматично світ змінюється навколо нас теж. Тож любов – це те, що ми зобов'язані самі собі дати. Те, що ми можемо навчитися приймати від Бога. І те, що ми, в принципі, можемо давати всім, хто нас оточує. Це наше чоловіки, партнери, якщо це чоловік, жінка, і дітки, батьки, сестри, браття, друзі і весь світ. І чим більше ми самі будемо наповнюватись любов'ю, тим більше у нас буде ресурсів, щоб дарувати його іншим. І, звичайно ж, без любові не існувало б цього світу, тому любов – це є вибір, і любов – це є сенс нашого життя. Бажаю вам любові до себе не за самозакоханості, а власне любові, тому що самозакоханість – це відчуття нерівності між собою і іншими людьми. А любов до себе – це коли я наповнюю себе для того, щоб ще більше я могла дати цьому світу. Побажаю саме от такої вам безумовної любові самої до себе, щоб ще більше тої безумовної любові могло проявлятися в вашому житті. Дякую вам за увагу. З вами була Тетяна Шахбандер. І до нових зустрічей!